Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Уцілілий у великій воді український прапор поповнить колекцію музею спротиву Херсона. Її розмістили в одній з міських бібліотек і збирають від перших днів деокупації міста. Серед експонатів – речі, які врятували херсонців під час обстрілів, зразки російської пропаганди, якою агресор накачував регіон ще задовго до початку Великої війни, і спогади очевидців. Словом, усе, що не дозволить майбутнім поколінням забути про ціну свободи і героїзм міста, розповідає Ольга Чайко. Замащений мулом, у чорних плямах, але все-таки живий. Він висить з 11 листопада. Да, дитина після Площі Свободи, коли ми побачили, що наші зайшли, обіймалися, цілувалися. Повісив папа, але вона петелечку другу зробила. Прапор став свідком того, як помешкання родини Полозових перетворилось із казкового будинку майже на руїну. Та все ж стяг пережив велику воду і скоро має поповнити колекцію музею спротиву Херсона. Нам запропонували, кажуть, не викидайте його, бо ж це не відстирається. Каже, віддайте його в музей. Ну, звісно, подарую. Те, що Лілія називає музеєм спротиву Херсона, наразі експозиція однієї з міських бібліотек. Активісти почали її збирати у перші дні звільнення міста у листопаді минулого року. Експонати кочували з однієї культурної інституції до іншої, а колекція поступово збільшувалась. Кожен предмет, який людина принесла, який реально пов'язаний з подіями війни, він цінний, за ним якась історія є. Кожен уламок, який прошиває будинки херсонців, вулиці херсонців, він теж унікальний. Ось цей годинник висів в одному з помешкань херсонців. Коли уламок снаряда прошив будинок, стрілка зупинилась. А цей телефон засновник музею навіть не ризикує брати до рук. Якщо телефон пробиває куля, то він уже не зберігає своєї конструктивної цілісності. І видно кулю, от яка, власне, запеклася. Апарат урятував життя своєму власникові, розповідає Антон. А цей російський снаряд, навпаки, наробив лиха. Це град, так, стандартний снаряд. Цей конкретний снаряд впав в мікрорайоні Таврійському, в трансформатор він влучив. На цих численні спогади містян про те, як вони жили в окупації. А ще тут безліч згадок про те, як росіяни намагалися прищепити на півдні любов до руского міра. Росіяни явно ґрунтовно готувалися до наступу. Ось ця брошурка – одне зі свідчень цього. Тут написано все про Олександра Невського, як для дітей, українською мовою, і видано задовго до 22-го року. Ця література, каже Антон, мала читабельна, її роздавали бібліотекам як гуманітарку, причому часто віддавали відвертий непотріб, який навряд чи зацікавив би навіть дослідників російської літератури. Вони завозили не завжди дійсно справжню пропаганду, списали старі книги, старі підручники, які не потрібні в самій Росії нікому, і скинули як гуманітарку в Херсонську область, показали, як вони турбують про освіту херсонців. Та ідея експозиції все ж більше показати спротив українського народу. Вона для того, каже засновник музею, аби прийдешні покоління херсонців пишалися своїм містом і знали, що тут живуть справжні герої. Із Херсона Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Сергій Марченко. Факти, ICTV, єдині новини.